журналіст Тетяна Покоцька в нас в студії. Доброго ранку. Дякуємо вам, що ви з нами зранку. Отже, «Кавинові мости» – саме таку назву має міжнародний телерадіофестиваль, в якому ви брали участь. Що це за фестиваль, по-перше, для тих глядачів, які, можливо, не орієнтуються, тому що це суто така журналістська спільнота, більше і краще знає. Доброго ранку, Вікторе. Доброго ранку, шановні телеглядачі. Так, справді, мала честь бути учасницею вже 8-го міжнародного телерадіофестивалю «Калинові мости», який зазвичай проходить у Польщі, у Вармінсько-Мазурському воєводстві. Чому саме там? Тому що там нині мешкає найбільша українська громада, близько 80 тисяч осіб. І, от, як бачимо, українська діаспора, скажімо так, своїх підтримує завжди і всюди. Так, це правда. І цьогорічний фестиваль відрізнявся від попередніх саме тим, що розширено його географію, вперше були представники аж із 20 областей України. Окрім того, зазвичай фестиваль проходить на території Вармінсько-Мазурського воєводства на півночі Польщі. А цього року був навіть один такий день, коли ми побували аж у 3 воєводствах, окрім Вармінсько-Мазурського, ще у Підляському і у Малопольському. Тобто, як бачимо, що й була розважальна програма, скажімо так, із пізнавальним аспектом. Ну і, звичайно, знаю, що із півдня України були тільки ви, тому це приємно, що представляли наші 3 області південні. Ну і, звичайно ж, я сподіваюся, що чимало нового для себе пізнали, тому що Польща вже пройшла той період становлення після здобуття незалежності, і саме її шлях повторює зараз Україна. Як стосовно цього? Так, у рамках фестивалю зазвичай учасники фестивалю зустрічаються із людьми багатьох професій, відвідують різні організації, підприємства, заклади, і вже кілька років опікуються фестивалем Воєводський фонд охорони середовища і водного господарства в Ольштині. Це унікальні організації не лише в європейському, але і в світовому масштабі. Вони розпоряджаються коштами, які спрямовані на захист довкілля. І от цього року вперше ми мали можливість побачити ці природоохоронні об'єкти, які збудовані, в тому числі і за кошти Євросоюзу, не лише у Вармінсько-Мазурському воєводстві, а й, зокрема, у Варшаві. І особисто мене і інших учасників найбільше вразила очисна станція, яка знаходиться у Варшаві. Унікальність цього проєкту в тому, що це найсучасніший, найінноваційніші очисні споруди у Європі. І трішки перед історією, як так сталося, чому раптом варшавіани не пожаліли аж 359 мільйонів євро на побудову очисної станції. Справа в тому, що коли Польща стала членом Євросоюзу, у них почали впроваджувати і європейське законодавство. І є така водна директива за 2000 рік, яка говорить про те, що воду у річках потрібно доводити до стану природного. А що це означало на практиці? Що кожне місто, кожен населений пункт, де мешкає понад 2000 осіб, зобов'язані мати каналізацію і очисні споруди. От якщо зараз це перенести на українські реалії, село, де є 2000 мешканців, звідки у людей гроші, щоб це збудувати? І насправді видається, що це дуже дороговартісно впровадження цієї директиви, але ж Україна також іде в Євросоюз, тобто наш також чекає. Якщо брати польський досвід, а де все ж таки гроші вони ці беруть, чи, можливо, це є спеціальні гранти? Так, і важливо знати про те, що кожен великий проект природоохорони у Польщі будується не лише за власні кошти. І, наприклад, якщо мова йде про цю очисну станцію, то 60% із цієї суми – це і є дотації Євросоюзу. І у них не було вибору, тобто, якби вони не збудували цю очисну станцію, то платили би величезні штрафи. І керівник цього підприємства Ярослав Судол розповів про те, що працювало це підприємство з 91-го року, це був проект ще 1970-х років, а лише в 2008-му ухвалюють рішення про його модернізацію. Тому що Варшава була останньою великою метрополією в Польщі, яка зливала неочищені стоки у Віслу. І коли через 3 роки будівництва було завершено цей об'єкт, а це ще було 2 етапи, тому що із правобережної Варшави все ж стоки тут приймали сюди, так, а з лівобережної – ні. І тому підприємство все ж працювало і одночасно будувалося, модернізовувалося. І ось коли рівно 5 років тому, 27 червня 2012 року, цей проєкт уже запрацював на повну потужність, то це була знакова подія не лише для Варшави, не лише для Польщі, а й для усієї Європи. Тому що саме в цей день Варшава
Варшава перестала зливати неочищені стоки у Віслу. І це призвело до того, що до покращення стану води у Віслі і в Балтійському морі. Угу. Тобто, як бачимо, знаковий місяць для Польщі, червень місяць. Я пропоную зараз невеличкий актуальний сюжет стосовно екології Польщі. Про екологію поговоримо далі, чи реально впровадити ті інновації в Україні. Одне з найбідніших у Польщі Вармінсько-Мазурське воєводство стало чи не найчистішим у Європі. Завдяки діяльності Воєводського фонду охорони середовища і господарювання водними ресурсами в Ольштині. Такі фонди діють у кожному польському воєводстві. Це унікальні організації, подібних яким немає не лише в Європі, а й у світі. Всі воєводські організації входять до складу Національного фонду. Коли понад 25 років тому поляки почали формувати систему охорони довкілля, то використовували досвід інших країн. Але не копіювали все, бо прагнули створити таку систему, яка була б найбільш дієвою саме в їхніх реаліях. Платить той, хто забруднює. Цей головний принцип діяв у сфері охорони природи в Польщі ще до вступу в Євросоюз. І на захист довкілля протягом багатьох десятиліть витрачали чималі кошти. Окрім того, влада швидко адаптувала законодавчу систему Польщі до стандартів ЄС. Потім сформували механізм фінансування системи охорони природи. Гроші надходять передусім із двох джерел. По-перше, це державні кошти, тобто податки і штрафи, які платять ті, хто забруднює довкілля. Штрафи дуже високі, тому полякам вигідніше дотримуватися екологічного законодавства, ніж його порушувати. Друге джерело коштів – бюджет Євросоюзу. Щоб отримувати більше грошей із єврофондів, треба вміти грамотно писати проекти для інвесторів. Цим і займаються представники воєводських фондів. Вони опікуються екологічним проектом від ідеї до його завершення. А гроші з Брюсселя змусили поляків жити за новими правилами. Разом із коштами з'явилися і зобов'язання, і більше контролю. Реальний діагноз ситуації, розробка напрямків подальших дій, пошук інвестицій. За такою схемою дбають про довкілля в сусідній країні. На охорону навколишнього середовища в Польщі витрачають більше 105 мільярдів гривень у рік. Тобто, як бачимо, бюджети на екологію вельми такі значні, якщо порівнювати з Україною. Так, мова йде про те, що в рік витрачають 1,5 мільярда євро в рік. Угу. Це Національний фонд. В сюжеті ми бачили воєводський фонд. Усі воєводські фонди входять до складу Національного. Угу. І вперше ми мали можливість спілкуватися цього року саме з представниками Національного фонду у Варшаві. Вони нам представили декілька презентацій, і що мене найбільше вразило, так це їхні напрямки роботи із Україною. Тобто їхнє законодавство передбачає те, що вони можуть витрачати свої кошти на проекти у інших країнах. Угу. І це один із напрямків фінансовий, а ще один напрямок співпраці з Україною – дорадницький. Тобто це, перш за все, консультації. Угу. І от щодо цього фінансового напрямку. Можна витрачати ці кошти, якщо проект пов'язаний саме із захистом довкілля. Угу. І розповідали нам, показували фотографії, показували навіть уривок із фільму про один із таких проєктів, яким дуже пишаються. У Білорусі на кордоні із Польщею було таке шлакосховище, яке вже було дуже в дуже критичному стані, і оці шлаки, осади могли потрапити в річку Буг і потім на територію Польщі. І от для того, щоб не сталося цієї екологічної катастрофи, поляки виділили 1 600 000 злотих, тобто якщо на наші гроші на 7 множимо, на те, щоб якимось чином цю ситуацію покращити. Угу. І вони дуже пишаються цим. І зараз говорять про те, що є дуже великі можливості і велике бажання у них також співпрацювати з Україною. Тому що, ну, перш за все, із прикордонними областями, зокрема, із Львівщиною, угу. Тому що скільки би часу, зусиль, грошей вони не витрачали на очистку своїх річок, але ж все в цьому світі пов'язано. І все ж таки, та вода, яка рухається Європою, вона йде так, все ж таки з України. Тому ця проблема справді є, і як бачимо, що за прикладом Польщі, якщо зацікавлена влада, тобто є нормальне законодавство, якщо зацікавлена громадськість, тобто правильно пише проекти, і питання екології можна вирішити. І Польща, наші сусіди, тому яскравий приклад. До речі, є також той матеріал роздатковий, скажімо так, з яким ще не встиг ознайомитися до ефіру, але я пропоную разом із вами. Що це за матеріали? Так, один із напрямків роботи воєводських фондів – це інформаційна кампанія. І постійно
постійно вони видають ось такі інформаційні буклети. Зокрема, це ми бачимо буклет саме фонду в Ольштині. Постійно проводять різні екологічні заходи для дітей. І ось це також впливає на те, щоб формувалася екологічна свідомість із раннього віку. Тобто, як бачимо, комплексно підходять до питання, будемо сподіватися, що в Україні також екологічні питання, які є, будуть вирішуватися. В першу чергу цікавить і Миколаївщина, тому що екологічні проблеми час від часу, як гриби після дощу, з'являються, і завдяки громадськості все ж таки ми їх вирішуємо. Так, і важливо, що не лише у великих містах є якісь подібні об'єкти, про які я розповідала, як про очисну станцію Чайка, а й у кожному з маленьких міст. І, зокрема, в одному із таких маленьких містечок, де, можливо, кілька сотень мешканців, вони подарували нам невеличкий подаруночок, сувенір, я вам хочу його подарувати. Ось так, бачите, програма «Новий день», його ще також отримує. І хотілося б побажати, щоб і у нас в Україні також були, навіть кожне невеличке село могло б ось виготовити мало гроші на те, щоб виготовити отакий ось сувенір. Туристичні сувеніри для туристів, які приїжджають. Отож, як бачите, є до чого прагнути, є вже де побачити приклади того, як розвивається села. Тому дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії. Нагадую ще раз, що про екологію в Польщі та про міжнародний телерадіофестиваль «Калинові мости» спілкувалися з нашою колегою Тетяною Бокоцькою.